Біфрен. Спокій за ясної голови. Вот сразу видно, чтобы был прилет именно сюда. Середина двора. Если б немножко туда-сюда, то нас бы не было. Пан Анатолій показує, без чого залишив його російський снаряд, який прилетів на подвір'я тиждень тому. Сталося усе о 2:30 ночі. Вмить від вибуху настало літню кухню з котлом опалення для всього будинку, гаража та двох автівок. Від пари машин лишилася лише купа брухту. Вот так вот вдоль стояв москвич мой личный, а здесь стояла робоча машина моего сына. Благодаря тим машинам, що розривна хвиля, що він немножко самортизувала. У будинку вилетіли усі вікна та постріляв шифер на даху. Окрім Анатолія, вдома спали його дружина, матір та син. 85-річна Зоя Артемівна вже 3 роки, як прикута до ліжка через перелам шийки стегна. Каже, думала, що не виживе. Я думала, боже, зараз валюється вся хата на мене, а я ж не можу. Ні то, що біжати, а ходити не можу. Внук витягав мене. Він давай мені як схватив і на вулицю, прямо туди за ворота, положив на руках, а сам худенький. Пані Валентина мешкає на 2-му поверсі 4-поверхівки у середмісті Нікополя. Жінка каже, її помешкання серед ночі росіяни обстріляли 3 рази, а вони з чоловіком ледь встигли сховатися. В 3 часа ночі був перший взрив, дуже сильний. Ми вскочили, побіжали в підвал. Второй взрыв тоже так, все хорошо. Ну а третий уже так долбануло, что дом подпрыгнул весь. Ту ніч люди провели у підвалі, а як зранку зайшли до квартири, отетеріли. Як відкрили дверь, это кошмар. Это все было на полу. Вот это все, все побито, шифонер, все стенка, все разгромлено. Шок, звісно, був ужасний. Якщо б ми були вдома, все, у мене в подушці були осколки. А квартира сусіда поверхом вище вигоріла вщент. Він теж встиг вибігти до підвалу. Та пані Валентина каже, навіть після такого їхати з міста не хоче. Нічого, перетерпимо. Я їх гадів ненавижу. Не буду ругатися. Так що на тій стороні? Я уже как где, извините за выражение, еду, что видно ту сторону. Так я им таких дулей тыкаю всегда. Чесно. Говорю, усе вам, а не Нікополь. У Нікополі від початку повномасштабної війни пошкоджені 945 приватних та 310 багатоповерхових будинків. 18 зруйновані повністю. З дрібним ремонтом місцевим допомагає Андрій. Він теж нікопольчанин. Вивів свою родину у безпечне місце і продовжує працювати у місті, трохи перелаштувавшись під нагальні потреби. Я займаюся корпусною мебелью, зараз спросу нету, то как бы, вот моя підробітка. Кому потрібно? Зашиваю окна там таке. Так знайшли чим? Ну, хоч як-то, да. Тобто мені потрібно за щось жити, кушати. За майже 3 місяці обстрілів Нікополя з градів, ураганів та ствольної артилерії росіяни пошкодили ще й понад 100 промислових та торговельних об'єктів. 2 зруйнували повністю. 10 нікопольчан загинули, ще 53 дістали поранень. У міській раді кажуть, немає жодного дня, щоб на роботу не виходили комунальні та ремонтні служби. Софія Богуцька, Руслан Шейко, програма «Вікна СТБ», єдині новини.